Березнівщина – мальовниче село Друхів. За переказами, його назва начебто походить від польського слова «приятель», «друг». Інша легенда стверджує, що тут росли дрімучі ліси, а навкруги – болота. Земля на дорозі дрижала, дрихтіла, коли нею їхали. Звідси і назва – Друхів. Славиться село і жителями, які люблять свій край, свою землю, та до цього часу зберігають традиції предків і в пісенній творчості, і в декоративно-ужитковому мистецтві, і в кулінарній справі. Приємна несподіванка очікувала і творчу групу «Азбуки смаку». Готувати друхівські страви будемо разом із кухарем. Отож, заодно перевіримо думку, що їжа, зготовлена чоловіком, досить смачна. Я хочу вам запропонувати незвичну страву – голубці з квасолею, з грибами. Дуже смакують вони під час Великого посту. Кисіль гречаний, не обходиться ніяке весілля без гречаного кисілю. Це притаманне саме цьому селу, так? Чи іншим селам? Оце навкруги села, цього є декілька ще сіл, які в цьому краї, які тільки, значить, таке національне, таке корінне їхнє сільське, іменно кисіль гречаний. Ще запропоную муйці східні з потравкою. Це більше такі, така страва більше до Балашівської тієї сторони. Там в тих селах завжди готували, там багато грибів, м'ясо, люди ковали свині. І от така дуже ситна страва – це млинці з потравкою. Потравка – це підлива, так? Господар запропонував нам багато цікавих страв, та усі потребують багато часу для приготування. Тож спочатку приступимо до давньої улюбленої страви друхівчан, якою є млинці на дріжджах. Беремо муку. Так, там. Чимало треба ж, правда? Підсолюйте трохи. Я боюсь пересолити, чому звичайно. Та нічого, нічого. Тепер дріжджі. Спільними зусиллями будемо готувати млинчики. Млинчики. Ви будете розколочувати. Так. А ви будете картоплю терти? А я буду картоплю терти. Якої консистенції має бути тісто? Ну, такої. Ну, ще чуть-чуть. Так, ще водички трішки ще добавити. Ще трошечки добавити. Такий, як густа сметана. Так, так. О. Отак, напевно. Так, вони мають. А картопля для чого? Вона скріплює трошки якось ці млинчики? Вона скріплює і вона придає смак. Тепер додаємо картопельку. І розмішуємо. І розмішуємо. Так, а перчику не треба? Не треба, ні? Лише сіль. Так, сіль. І яйця не треба. Ну, це ж домашнє. Такі от, ми заколотили тісто. Воно має постояти годинку і потім будемо пекти млинчики. Млинці східні. Розвести борошно з водою, додати дріжджі. Натерти на дрібні терці картоплю і вкинути до тіста. Посолити, розмішати усі інгредієнти до однорідної маси. Приготовану суміш залишити на одну годину, щоб підійшло тісто. Після того випікати млинці на пательні, змащеній салом. Тепер будемо готувати голубці із квашеної капусти. Господар заздалегідь підготував усі необхідні інгредієнти, тож нам залишається зробити лише начинку. А вона буде досить оригінальною. Будемо смажувати цибульку, морковичку. Треба ще дорізати, так, моркву, цибулю? Зверніть увагу, якою рукою я ріжу. Я ж лівою рукою, бо кажуть всі гурмани великі. Гурмани французькі, всі вони завжди були лівша, як то кажуть, завжди лівою рукою робили. Бачите? А я буду морку тоді різати, так? Да. Ну, я правша. Ну, от будемо з вами. А, помістимось на одній досочці, звичайно, бачу, так? Звичайно. А ви давно готуєте? Ви любите готувати, я бачу, так? Так, я люблю готувати. О, я вже 40 років, ого, як працюю на кухні. Чого ви вирішили бути поваром? Не іншу якусь професію ви обрали? Ну, напевно, перш за все, це обдарування Богом. Так, Господь розпорядився, я так розумію. Моя мама хворіла завжди, дуже часто по лікарнях лежала, а я
не було кому вдома готувати, бо сестра вийшла замуж. Угу. То я старався для тата і для брата готувати їсти. Я завжди питав, мамо, а як те приготовити, а як те, а як те. Угу. Ну, але до цього повинна лежати душа. Ну що ж, моркву нарізали, цибульку нарізали, і треба тепер на все це потім обсмажити. Беремо сковорідку. Угу, давайте. Я викидаюся. Викидайте. Так. Цибульку. Цибульку. Дві три цибулинки, так? Да, десь треба. Да, так, да. Щоб смачненько було. Угу. Угу. О. І поставимо до печі. І підемо до печі. Угу. І там все буде жаритися. А олійки треба трошечки. Жирок, так? Жирок. Жирок. А де ж то наш? Зараз жирок, а якщо на пісню, то воно і олійка. Тому, але ж ми робимо пісні. Пісні, значить, значить олійку. Олійку треба полити. Ляною. Значить, не соняшник, не соняшникова олійка, а ляна. А до речі, це делікатес, виходить, дефіцитна олія чи ні? Ляна олія – це так, як в Італії оливкове. Mm-hmm. Отак у нас на Україні є ляна олія. Ну що, будемо ставити, так? Так, цибулька, так, морква. Звичайно, цибулька, морквочка ставиться. Бачите, як в селі добрі? Огонь, жар. Так, на жару. І через те воно все смачненьке. Добренькі. Тим часом, поки жариться цибулька, ага, з морквинкою, ми ще й млинчики східні напечемо. Обов'язково салом треба, да, змістити, так, в пательню. Сало – це наше українське, українська страва, не сало. Козаки в поход не ходили. Млинчик. Ага, скільки треба, це десь так 2-3 ложечки, да, так, класно це. Ага. Да. Такої густої консистенції, так, має, так, бути. Чи грибочки будемо додати, так? Так, тепер грибочки ще додаємо. І воно все пережариться. Угу. Ось так одночасно можна смажити цибульку з морквою з грибами і млинчики. Ще можна і борщик поставити туди далі. І борщик можна поставити, так, але і голубці піч... можна потім буде ще поставити, так, правда? Все одночасно, так, будемо робити. Це вже вимаємо. О, бачите, як воно гарно прожарилось. Ух ти! Апетитно виглядає, правда? Ну, буде ж апетитно. Вище таких голубців, повірте мені. Отак, беремо спочатку косовичку, так, сюди. Покидаємо, угу, все. А може ти, Оленочка, давайте, поможеш? Давайте, я поможу. Бей, давайте, а то щось... Всю ніч ти на свої руки взяли. Рисок туди добавляю. Рис добавляю. Ооо, угу. Угу. Що забули на збирати. Так. А потім... І? А потім і це все викидаємо, так. Так. О, бачиш, о, скільки в нас буде голубці. На всю велику команду на нас вистачить, на гості, правда? Да, що? Аромати свіжого укропчику, морква, цибулька, ляна олія. Ну, мені, я вже відчуваю, що ці голубці будуть надзвичайно апетитні. До вас будуть дзвонити ще по телефону, питатися, дайте рецепт, розкажіть, так. Да. Бо кожен хоче попробувати, угу, таке смачне, незвичне блюдо. Вмієте починати? Ну, поки вміємо, ну, так. Покажу, так, але ж коли показуєте. Отак, о, берете, угу, отак гарненько. Тишечки, так. Зараз будемо синхронно, у нас буде закручує, начинювання голубців. Так, да, о, як гарно ми з вами. І отако, бачите, що воно, ну, загорнуло. Трималося гарно, бо їм довго кипіти, бо так, це кисла капуста. А скільки треба часу, щоб воно кипіло? Ну, таке на повільному огні, годинку, півтори, так, навіть прокладаємо, але ж не забувайте, щоб воно там не пригоріло, так, на дні голубчики, то ми ріжемо картопельку. Кружальцями. Кружальцями, так, да, наложимо, угу, овочі, морковочка, цибулька, і потім акуратненько зложуємо. Угу. І ось так гарненько кладемо. Так, і зараз в пічку вони поїдуть, ці голубчики. Так, і будуть тушкуватися. І тепер несемо до печі наші голубчики, аби вони тушкувалися там. І будемо приступати до другої страви. Так, поки голубчики будуть мліти, так, у печі, будемо готувати другу страву. Голубці поліські. Підготувати листя квашеної капусти. Гриби відварити у підсоленій воді, дрібно порізати. Зварити рис та попередньо намочену квасолю. Підсмажити на олії, нарізані кубиками моркву та цибулю. Змішати з рисом усі інгредієнти, додавши мілко нарізаний укріп. Готовий фарш посолити за смаком і начиняти голубці.
формувати їх у вигляді конверта, скласти у горщик, на дно якого попередньо покласти нарізану кружальцями картоплину та моркву, готувати у печі протягом години. Поки голубці тушкуються у печі, ми зараз приготуємо потравку для млинців, яких ми теж уже насмажили. Так? Так. Беремо свинину, так. Ріжемо пополам, я вам кусочок даю. Так, собі. І будемо на шматки різати. Так, на невеличкі шматочки різати. Бачите, так. А потім отакі шматочки. А свинину яку треба? Це карковина? Це карковина. Ну, звісно, кращу свинину, але в селі, знаєте, в селі. Яка вже приходиться, але воно довго тушкується. Ну так, але воно смачно буде. Так, то воно буде. Глечі. Тепер кидаємо в глечі. Так, заливаємо туди водичку. Так. Беремо цибулинку. Виріжте цибулю, а я заливаю водичку. Заливайте водичку. Має глечик повністю покрити м'ясо водичкою. А він не лопне? Ні, це ж воно ж випечене. На вогні цей глечик. Бачите, скільки йому років? Бачу. Вже йому до 100 років. Так, кидаємо цибульку. Так, кидайте цибульку, солите. Сіль за смаком додаємо, так? Ви соліть вже, соліть, бо я можу пересолити чогось. Так, о, бачите. А поперчити не треба? Поперчити, а від листочка киньте. Ох, яка цибуля, яка слізна така. Два можна? Да, можна й три листочки киньте. Так, і несемо в піч. Хай воно тушкується. Ага, тепер підсмажуємо борошно для потравочки. Андрію Сидоровичу, а коли ж ту муку засипати треба буде? Оце воно там прокипить, так. Промліє з годинку м'ясо із цибулькою, з усім, а потім цією мукою. Розбавляється водичкою з бульйончиком і заправляється, і ще хвилин 15 тушкується, і до млинців готова потравка. А тепер йдемо кисель готувати. Підливка по-селянське. М'ясо порізати на невеликі шматки, додати замочені попередньо гриби, нарізану кубиками цибулю, лаврове листя, сіль. Залити усе водою і поставити до печі. Через годину додати підсмажене до золотавого кольору борошно, перемішати і поставити знову до печі на 15 хвилин. Споживати разом із млинцями. Це вже вона цілу ніч простояла, ця гречка. Ми заливали квасом, вона цілу ніч простояла, ця гречечка. Потім беремо ми на м'ясорубку. Її треба перемолоти, так? Оце крутимо на м'ясорубку. Ось воно що. Перекручуємо її. Ні одне весілля не обходиться без гречаного киселя. Тому що якщо немає киселя гречаного, значить весілля. Немає весілля. Не таке, все було, все смачно, все добре. А от не було основного блюда. Третій раз вже перекручуємо гречечку. Вона ж така мілка, бачу, така. Так, сочно. Оце беремо. Марлю, так? Марлючку. Угу. Ну, і сипемо марлючку. Так. Ну, і будемо ми її видушувати. Угу. Щоб водичка ця вся збігла, да, так? Це оце саме от там, де і цей буде цей сочок, це буде кисіль називається. Цю рідину, так би мовити, так. Ставимо на вогонь. На вогонь, додаємо олійку. І таке з півгодини треба його доводити до закипу. До кипіння, щоб кипів. І все. Ніякого борошна, нічого не треба. Ні, це єдине, що так. Ляна олія, так, і воно кипить. Так, воно кипить. Ага. Долили трішки у кисіль ляної олії, і тепер можна його ставити до печі і помішувати. Кисіль гречаний. Звечора замочити гречку у хлібному квасі. Зранку три рази перекрутити зерна гречки на м'ясорубці. Перемелену суміш викласти на марлю, віджати сік, влити його до горщика, додати ляної олії і варити у печі протягом 30 хвилин, увесь час помішуючи. Споживати охолодженим. Вже настала пора діставати наші страви, думаю, вони вже приготувалися. Відкриваємо, ой, гаряче, відкриваємо заслон. Ох, який аромат! І наша потравка. О!
Ось і все. І тепер можна страви нести до столу. Ось так, завдяки кухарю зі стажем, ми поповнили нашу кулінарну скарбничку давніми рецептами. І переконались, що страви, приготовлені чоловічими руками, виходять надзвичайно смачними.